Людмила Вікторівна, от за що вас люблю, це от за такі вечері. А я знаєш, за що тебе люблю? А за що, за що? От якось нічого не пригадується. Коля, ти б не налягав на жирне? Забагато холестерину дуже шкідливо для здоров'я. Дивіться, що мені на роботі презентували. За вислугу років. 30 років витримки. Якщо вже вістки витримували 30 років, то й ти трохи протримаєшся. Ще не вистачало випивати кожну вечерю. Так сьогодні ж не просто вечеря, сьогодні ж свято. Яке? Мені віскі подарували. От буде нормальне свято, тоді й вип'ємо. Ти б себе поберіг в твоєму-то віці. А ти себе? Ну, Коля, забагато холестерину – це бляшки, а бляшки – це закупорка сосудів. А закупорка сосудів – це інфаркт. Виходить, жирне м'ясо та алкоголь можна вживати лише тим, в кого хороше здоров'я? Правильно. Тоді все паші. Ні-ні-ні, пашці цього не можна. Ну от бачите, чоловіки, чому ви інопланетян навчаєте? А я салатик у добавки візьму, хоча я і зараз в чудовій формі. І вона вже рветься на волю. Трясся. Вже другі штани браковані. Ага. А місяць тому чомусь нормальні були. А може це вони після стірки сіли? А може це ти після вечері моєї мами трохи розтягнувся? Гарної людини має бути багато. Коля, я хочу, щоб ти усвідомив проблему і прийняв відповідні міри. Усвідомив все і прийняв. Завтра йди в магазин купувати нові штани. Коля, думай про здоров'я. Тим паче, що перший крок я вже зробила. Це тобі. Хотіла на День Святого Валентина подарувати. Але репнувші штани стали сигналом до невідкладних дій. Фітнес-браслет? І що він робить? Необхідно зробити 10 тисяч кроків на день. 10 тисяч кроків в день? А може мені простіше руку відрізати і так вагу скинути? Ну, Коля! Необхідну суму кроків ти зможеш назбирати, якщо будеш бігати за Ірою, мов приклеєний. Як вчора. Якого лисого ти там робиш, гуманоїд? Ламелі рахував. Виявляється, не на кожному ліжку їх однакова кількість. Дивовижне відкриття. А чого це ти за Ірою вчора весь день як приклеєний бігав? То мені вже ревнувати? Ірка просто домовлялась з поставщиками, а я контролював, щоб нічого ніде не сталося. Ну от, ось і рішення. Тепер ти сам будеш бігати всюди, де раніше бігала Іра. Ну, я ж їй за це гроші плачу. Ну, Коля, ну зробити це заради мене. І заради пуза. Обіцяєш? Обіцяю. Толік, а що робиш? Я шукаю яке сьогодні свято, щоб люди дозволили віскі відкрити. А День Незалежності Перу? Не підходить. От якби Польща, я ж не чверть поляк. Ого! А яка саме чверть? Нога, рука, копчик? Душа. Ні, треба щось значуще. Новий рік, Пасха чи день народження. О! А коли в тебе день народження? А ми не святкуємо день народження. Чому? Тому що моя планета робить повний оберт навколо зірки за 20,5 днів. Це означає, що кожні 20,5 днів... У вас новий рік і день народження, якщо по-нашому, у тебе кожен місяць. То це не планета, це ж рай. Але я не знаю, коли мій день народження по земним дням. То чому б не відмітити його сьогодні? Зі святом тебе, прибульцю! Дякую. Підставляй вуха, буду дьоргати. Як кажуть у нас, більшим виростеш. Толік, в тебе дуже примітивні поняття про властивості людського тіла.
650 кроків? Всього? Дідько, мало того, що штани порвавши і взуття протру. Що ти там бурмочиш? Я тут намагаюсь дебет з кредитом звести. Лишилось тільки боржників зошита урахувати, а я його вдома забула. Дома забула? Дома забула. А скільки в тебе там додому кроків? Яких кроків, алло? Дві пересадки. Це якщо пішки туди, пішки назад, плюс по дорозі на склад, плюс податкова, виходить... Ліньки рахувати все одно виходить дофіга. Іра, а ну марш цим маршрутом. Два рази. Дуже смішно. Іра, даю вихідний, накидаю премію і можна фліртувати з клієнтами. Ногами так ногами, немає питань. Тоді ще дещо. Хочу зробити Оксані подарунок. Треба протестити, чи точно він рахує. Ну давай, оп-оп-оп-оп-оп-оп. Стривай! А будеш назад повертатись, візьми мені бургер. Ніяк не можу звикнути до цього твого вигляду ходячої брокколі. А просто ти так насмикав мені вуха, що я вирішив повернутися у своє тіло, де вух взагалі нема. Ти ж іменинник. Ходи як хочеш. Мій космічний побратим, що хочеться тобі сказати? Стоп! Не хватало мені, щоб в домі, крім зеленого прибульця, був ще синій ти. Пляшку можна відкривати тільки на свято. Тебе в такому вигляді ми також за стіл не посадимо. Людочка, сьогодні ж день народження нашого рідненького прибульця. Правда? А чи ти раніше про це не сказав? Просто я не знав, як вирахувати необхідний день за земними мірками. А то... А потім вирахував. Не можемо ж ми лишити дитину без свята. Одну. В мільйонах світлових років від рідних. Ну, добре, добре. Рано. Бо ввечері вся сім'я сяде за стіл святкувати, а ти під нього. Треба привітати прибульця за всіма земними традиціями. О, це так цікаво. Толік, я хочу, щоб все було за земними традиціями. Ми з Оксанкою щось приготуємо, а уборка і сервіровка на тобі, Толя. Та я ж... Якщо все красиво зробиш, ввечері я дозволю тобі відкрити віскі. Оксана! Пашка, а ви знали, що в прибульця сьогодні день народження? Так. Готово. Тепер ти зможеш відслідковувати маршрути та складати графіки тренувань. Клас. Оце Коля зрадіє. Вся історія його фізичної активності буде зберігатися в ноутбуці. Ну, якщо у нього взагалі буде якась активність. Що тільки не треба. Я впевнена, що він вже почав займатися. Так можна перевірити. Ану. Так, зараз він стоїть прямо посеред Плодової вулиці. О, так там Іркін дім. От і добре. Зараз його наберу, хай наш міксер забере. Торт прибульцю приготуємо. Торт – це круто. Але з таким підходом Коля навряд чи схудне. Ой, Пашка! Добрий день. Доброго дня. У нас зламався екскурсійний автобус. Можете накрити 12 обідів, поки ремонтують? Не день, а казка. Взагалі-то у нас просто кафе, але саме сьогодні у нас спеціальне меню з бізнес-ланчами. Секундочку. Ага. Так, кохана. У Іри? Я на роботі, як бджілка тут. Іра дома, а я за двох тут. Яка програма? Фітнес-браслет? От так підстава. Кажу, фітнес-браслет, мабуть, глючить. Китайці не роблять пальонки, а ми потім страждаємо. А навіщо тобі до Іри? А якщо в неї немає міксера? А, наш міксер? Ну, тоді точно є. Угу. Оце я влип. Ви нас обслуговувати будете? Почекайте, секундочку. Ага. Ірка, ну візьми слухавку. Так а ти йому що сказала? А він тобі що? Серйозно?
Блін, подожди, хто дзвони. Коля, потерпиш. Ну, так а ти йому що? А як же наші обіди? Будуть. Ви тільки нікуди не йдіть. Я зараз змотаюся за помічником, бо їх дофіга. Ну, в сенсі, не їх в світі дофіга, а в моєму кафе. Ну, і в світі теж. Краще, я скоро повернусь. I'll be back. You поки що look приміщення. This is колишній витрезвітель. Так сказати, Museum of Тарасівка History. Все. Ага. Мам, я до Іри за міксером. Здався тобі той міксер? Я все ложкою гарно розбавтала. Увечері на тебе чекає те ж саме. Тільки свічок буде більше. І їх треба буде загасити на торті. А коли гасиш свічки, то загадуєш бажання. Зрозумів? Зрозумів. А що ти загадав? Ніколи більше не гасити свічки. А чому люди вважають, що наповнювати вуглекислим газом шматок гуми – це весело? Ну, тому що він надувається. Я так глибоко в метафізику святкових кульок не копав. Просто дмухай. Будь ласка, скажи, що це була ваза, а не пляшка. А це була ваза, а не пляшка? Слава Богу. Так. Так, краще. О, сюди дмухай. Давай, давай. Ну як, весело? У вас все пов'язано з дмуханням вуглекислого газу. А є ще якісь традиції? Я хочу спробувати все. Ну, ще усім, в кого день народження, на землі дарують подарунок. Подарунок? Угу. Я теж хочу. Готовий навіть віддати весь свій вуглекислий газ. Так, прибережи трохи на вечір. І давай подумаємо з приводу подарунка для тебе. Дихай, дихай. Так а хто був? Стьопка? І Армен був? То що, і Стас? Так а хто? Я перезвоню. Здрасте. Зараз здохну. Я років 10 так не бігав. Давай, браслет. Руки Оксанка не прийшла. Як не срачка, то гарячка. Чого це? Знімай, кажу. Бо якщо Оксанка дізнається, що це ти находила, буде біда. То ти мене змусив туди-сюди ганять, щоб я тобі циферки намотала? Вихідний, премія і можеш фліртувати на роботі, як і домовлялася. Отпуск, постійна надбавка до ЗП і я можу устраювати свіданки в кафе. Щоб ти так з поставщиками за ціни торгувалася. Домовилися. Давай. Тепер можеш обирати собі подарунок. А добре. Я обираю полетіти на свою планету. Перефразую. Обирай щось, що продається у цьому кафе. Ніхао, любі! Що, вони вже пішли? Ти чого такий захеканий? Він плавав. Дивись, який мокрий. Та я бігав. Навіщо бігати під водою? Мокрий, бо ж від Іркіного дому біг. І чого ти звідти біг? Бо хотів до китайців встигнути. Ви їх тут не бачили? Такі 12 штук. Такі однакові всі. Чим більше ти говориш, тим менше я розумію, що відбувається. Ми прийшли за подарунком до дня народження прибульця. То в тебе день народження? Не знав. Я теж. Хочу ось це і ось це. Всі три? Нормально так губу розкатав. Ну, цей, з днем народження.
рости великий. Дякую. Людина, в якої день народження, сама має прибрати, приготувати, всіх накормити і ще й придумати розваги? Так. Гарне свято. Добре, що у людей воно один раз на рік. О, а я не думала, що ти один впораєшся з організацією. По-перше, Анатолій завжди доводить до логічного кінця поставлену ціль, а по-друге, в мене була сильна мотивація. Відійди. Дивіться, яку я красу приготувала. О, це ще не все. Так, зараз. Це тобі від нашої родини. Синій папір зі стрічками? Дякую. Подарунок усередині. Тобто треба розірвати папір? Ні. Нехай так залишається. Мені подобається. Досить теревенити. Давайте вже сідати. Що таке? Ти сам збираєшся пити? Чого? Ні, ти вам налью. Ну, так, символічно. Іменинник, віскі будеш? А віскі – це така пекуча рідина, як горілка, після якої з організму виводиться вся вода і наступає, як ви кажете, сушняк? Так. А не буду. А вибачте за, як ви кажете, облом. Добре, почекаю Колю. Разом потім вип'ємо. Ну, це навряд чи, бо він зараз перейшов на здоровий спосіб життя. Точно. Він сьогодні увесь мокрий був у кафе. Сказав, що біг від Іриного дому. Так бігав, що аж спітнів? Дивно. Сьогодні зранку зайвого кроку не хотів зробити. Дивно те, що він каже, нібито біг до купи китайців. Які китайці у Тарасівці? Так. Забрехався щось твій женішок. Ти ще тут? Ану, шуруй. Ти мені сьогодні дозволив кафе використовувати для свіданок. Давай, топай, топай. О, Боже, і хто цей нещасний? Ха-ха, два рази. Бери свій віник і вимітайся звідси. Де ти посуд дів? Вані подарував. У нього сьогодні день народження, і він капець як сервіз собі хотів. У твого брата сьогодні день народження? Mm. Так на що мені ці кафе? Я до вас на свято піду? Тільки вдягну леопардове плаття, щоб твій столичний айтішник просто впав. Вибач, але ми тісним сімейним колом. Коля, а ти забув, що ти мені винен? Або я Ксюхі розкажу про твій браслет. Шантажистка. Ну дай хоч попередити його. А то від неочікуваних сюрпризів він інколи поводить себе... Наче з іншої планети. Краще й не скажеш. Так, добре, я побігла, перевдягнусь в святкове. Так сказати, упакую цю цукерочку в апетитний фантик. Привіт. А чого не за столом? А ти чого трубку не береш? Ірці весь день надзвонив, розрядився. До речі, треба про Іру поговорити. Який збіг? Мені теж. Коля, скажи мені чесно, ви мене з нею обманюєте? Ви з Іркою... так? От трестя. Вона розтріпалась, да? Ти навіть не заперечуєш? Ну, вибач, це було лише один раз і більше не повториться. Я ж тебе лише півгодинки з Ірою обманював. Півгодинки? Ну, може більше, може годину. Подумаєш, велике діло. Як ти міг? Я ж довіряла тобі. Якщо по чесноку, то ти сама в цьому винна. Напрягла мене з цим схуденням, а в мене немає часу 10 тисяч шагать. От я й змусив Ірку трошки попотіть. Я просто повірити не можу, як спогину, ти кажеш цей жах. У нас скоро весілля. Сонечко, ну, вибач. Ну, давай, як завжди, в ліжку помиримось і забудемо про цей прикрий цей. Ну, конечно, прибравка, Біліна. Все. А куди ти викидаєш мої речі?
подалі від свого дому і поближче до Іркіного. Ах ти скотина! Ах ти придурок! А при чому? Невже й правда, Коля нашій Оксанці зрадив. Взагалі клепку втратив. В доньки сім'я розвалюється. А ти? Та це ж є від нервів. Так переживаю. О, вже й чарки немає. Тобі капець! Хазанова! Кабєць! Козел! Ого, скільки нових слів на букву К. Та що, бляха, відбувається, мамо, зробіть щось! Дійсно, ну чи я сижу? Козел! Кабєць! Хазанова! Та заспокойтесь! Вже у нас торт зі свічками, вже одну хату спалили. Заспокойтесь. У вас там цей двері відкриті. А це, щоб нам було легше тебе звідси викинути. Зміюка ти леопардова. Алло, подруга, що за приколи? Яка вона тобі подруга, а? Собака брехлива. Знаємо ми про твою скулю брехню. А ну йди сюди. Ай, народ! Вийміть вашу мать та вашу мать! Що тут відбувається? Мама, відійди, в мене холодна зброя. Сука! Скажіть, будь ласка, що це була ваза? Це була не ваза. Сушений бублик. Ай! Коля, вилупок! Щоб я ще раз погодилась тобі підбрехувати. Так, взяла його браслет поносить, щоб кроків намотать. Але щоб я знала, що у вас тут за це вбивають. Ти носила Колін браслет? Ну так, він же мені начальник, як-не-як. Ненормальні. Цікаво ви, люди, день народження святкуєте. А можете повторити ще раз, щоб я зазняв на відео? Це ти, звісно, даєш. Таке про мене подумати, не соромно? Ой-ой-ой. Ну, вибач, любий. А ви, мамо, за брехуна мені нічого сказати не хочете? А де я помилилася? Про браслетик та ти збрехав. Подарунок зіпсовано, папір розірваний. Доведеться діставати. Я знаю, як ти любиш записувати свої спостереження про нашу планету. А у такому блокноті і своїм друзям іншопланетним буде не соромно показати. Ну, раз такі справи і всі помирились, може потрохи? Сьогодні я дізнався, як люди святкують день народження. Наприклад, гості бажають імениннику довголіття, а потім п'ють гірку воду, яка вкорочує життя. Або бажають щастя і дарують гроші. А самі кажуть, що щастя за гроші не купиш. Дивне свято. Хоча є і плюси. Можна загадати бажання, і воно обов'язково збудеться. Хочу повернутись на свою планету. А нащо ж ти вслух сказав? Воно ж тепер не збудеться. Пасха мені більше подобається. Однозначно. I see a storm, I see the lightning. I feel it running through my bones.